Ситуація стабілізується, однак розслаблятися зарано. За попередню добу на Львівщині виявили 353 нових випадків ковіду. Показники епідситуації справді нижчі за норму. Однак медики побоюються, що легковажність під час святкування Великодня може мати плачевні наслідки. Попри те, що в нас є зниження кількості підтверджених випадків і госпіталізованих, проте, знову ж таки, я вкотре констатую, що на стаціонарному лікуванні знаходиться достатньо велика кількість, а це більше 80% осіб, які є на стаціонарах Львівщини, вони є кисневозалежними. При цьому Львівщина й надалі серед лідерів вакцинації. Однак фахівці закликають не забувати про планові щеплення. Адже побоюються, що у разі провалу планової вакцинації може виникнути спалах різноманітних інфекційних захворювань. А разом із пандемією це може спричинити неабияке навантаження на медзаклади. Рутинна вакцинація зараз є можливою, незважаючи на епідемію, з дотриманням всіх засобів індивідуального захисту. Ми дуже турбуємося про це, що у випадку зниження рівня вакцинації населення у нас можуть виникнути спалахи вакцинокерованих інфекцій. Пріоритетною щодо вакцинації у нас є вікова група дітей до 2 років. Саме в цій віковій категорії проводиться найбільша кількість щеплень. А саме від кашлюка, дифтерії, правця, поліомієліту, гемофільної інфекції, гепатиту Б, туберкульозу. В рік ми вакцинуємо від кору, паротиту, краснухи.